Університет третього віку – безкоштовний освітній проект для людей старшого покоління. Нині Дніпро – єдине місто в Україні, де за ініціативи мера університет отримує підтримку з бюджету. Це дозволило проекту стати більш масштабним і вийти на новий рівень. Цього навчального сезону відвідувати університет стали більше 3,5 тисяч осіб. Сьогодні міський голова особисто долучився до занять із вивчення англійської мови. Разом із відвідувачем університету третього віку зіграв умовну вікторину. Ми і далі будемо продовжувати свої зусилля в цьому напрямку, тим більше, що є ще навчання німецькому і польському язику, але, звісно, англійський язик пользується найбільшою популярністю. Університет відкритий для всіх бажаючих, для тих, хто хоче пізнавати нове, для тих, хто хоче вивчати язики, хто хоче змінити свою життя, будь ласка, приходьте, записуйтесь. Отримані знання студенти літнього віку вже готові застосовувати у повсякденному житті. Пані Ніна англійську вивчала ще в школі, а тепер відточує мовну майстерність. База хороша і методика розроблена. Від ігри ми вже вивчаємо граматику. Опанувати нове літнім студентам допомагають викладачі 7 вишів та фахівці комунальних закладів міста. Ми і діалоги розігруємо з ними, і різні цікаві ситуації розглядаємо. Вони настільки способні, настільки ініціативні, активні хлопці, що вони за 8 занять вже розмовляють на різні теми. Слухачі університету також безкоштовно відвідують театри, музеї, філармонію. Найпопулярнішими залишаються факультети комп'ютерної грамотності, правознавства та іноземних мов. Минулого року при університеті створили 2 філії на лівому березі міста, щоб слухачам було зручніше відвідувати лекції. У березні цього року заплановане відкриття ще однієї філії у Самарському районі. Записатися до університету третього віку можна у територіальних центрах або за адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Олена Петриченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.